Велика провокація. Тітушки намагались розібрати барикади на Майдані. СБУ припинило розслідувати справу про захоплення влади в Україні. Офіційна причина – так званий закон про амністію. Від валютного ажіотажу більше 9 гривень за долар до гнучкого курсоутворення. Поточний тиждень для гривні став історичним. 18-та в Україні. З вами в студії Тетяна Будь. Добрий вечір. Велике прибирання. Доки активісти Євромайдану збирались на Толоко, до центру столиці сходились молодики спортивної зовнішності. Спортсмени стікались на Хрещатик від Бесарабки і площі Льва Толстого. За словами самих молодиків, вони прийшли розбирати барикади біля КМДА. Люди називають себе киянами. Кажуть, хочуть звільнити захаращений центр міста. Багато учасників прибирання з георгіївськими стрічками, мовляв, це символ за чистоту Києва. Зізнались, стрічки купували не самі, а отримали від організаторів акції. Інші кажуть, зголосились на пропозицію підзаробити. В свою чергу, на Майдані Незалежності загони самооборони оголосили мобілізацію. Кілька сотень людей вишикувались в масках зі щитами і битами біля барикади поруч із ЦУМом на випадок провокацій. На щастя, обійшлось без сутичок. Це провокатори, які підкупили їх, і вони тут стоять. Меня пугает вот этот вот народ, который стоит в масках, касках, с дубинами. Я не знаю, что от них ожидать. Сегодня я пройду нормально, завтра меня по голове. Я неоднократно видел, я прохожу по вечерам и вижу, как тянут кого-то за ноги, за руки, вчетвером растягивают и куда-то тянут по объявлению провокатором. Сьогоднішній демарш псевдоактивістів на власні очі бачив Віталій Мергалик. Від нього подробиці. Віталію, добрий вечір. Тож, яка нині ситуація на столичному Майдані та на вулиці Грушевського? Привіт, Тетяно. Наразі усе спокійно. Чесно кажучи, давно у мене вже не було такого включення тихого, як на Майдані, так і на Грушевського. От щойно люди проспівали національний гімн. І, в принципі, хочу тобі сказати, що і починався 80-й день на Майдані. Сьогодні дуже мирно, спокійно, тихо. Люди розпочали толоку, як і було заплановано. Долучилися навіть до прибирання об'єднання матерів, які от час часто на Грушевського, і сьогодні навіть теж ходили на чергову акцію до Беркуту, намагалися достукатися до їхніх сердець, аби ті переходили на сторону народу. Сьогодні вони також підмітали, ми все це бачили, фільмували, але люди нам сказали, що в принципі робота була не важка, десь за 2 години з усім впоралися, оскільки, і я можу це підтвердити, реально на Майдані більш-менш чистенько активісти намагаються одразу за собою прибирати, навіть набагато чище, ніж коли Майдану цього не було, а була звичайна ситуація дореволюційна. Тоді сміття було значно більше. Тому, в принципі, я б сказав, це така от символічне таке було прибирання. От, але потім вже після обіду десь о 1-й годині дійсно почали скупчуватися люди біля першої барикади, біля столичної адміністрації. Одразу ж цей сигнал надійшов до самооборони Майдану. І десь близько 1000 бійців самооборони вишикулися у кілька рядів, аби захистити Майдан. І ті люди, які прийшли, які назвали себе громадською організацією, які прийшли нібито долучитися до толоки, аби прибрати сміття, якось вони нелогічно себе, як на мене, поводили, оскільки ті, хто хотів сьогодні долучитися, організатори всіх запрошували, вони могли прийти, прибрати, і ніяких провокацій не було. Тут же вони прийшли, як нам сказали активісти, ну, скажімо, 20 людей прийшли від громадської організації, а разом з ними десь 400 було так званих тітушок, і тому, звісно, Майдан не міг не відреагувати. Але, в принципі, вони не пішли на провокацію, оскільки їх було значно менше, ніж бійців самооборони. А я хочу сказати, що до цієї лав самооборони, чи, як нам пояснили, десь чи не щодня по 50 добровольців долучаються. І зараз ця армія, можна так сказати, вже складає 15 тисяч. І тому дуже швиденько, десь за 2 години, вдалося цих людей відтіснити і відкрити таким чином
рух транспорту. Тож усе закінчилося, в принципі, мирно. Ну і зараз на Грушевського теж доволі спокійно. Незвично, як правило, тут або б'ють у щити, або там розпалюють... палять шини або носять бруківку. Зараз дійсно все спокійно. І це попри те, я нагадаю, що десь весь тиждень лунала інформація з приводу заяви правого сектору та афганців, що вони дають владі та опозиції час до п'ятниці, якщо ті не домовляться і якщо не буде прийнято конкретного рішення щодо звільнення усіх активістів, яких затримала міліція, якщо вони всі не будуть звільнені, то тоді, можливо, навіть поновлять бойові дії. Але цього поки що не сталося. Я хотів поспілкувався з активістами, з представниками самооборони, і вони сказали, що вони все-таки ще готові почекати, і вони зі свого боку не почнуть першими бойові дії, бо не хочуть, щоб їх називали провокаторами. Але тим не менше, якщо навіть зараз ми бачимо, що людей небагато, і протягом тижня, можна сказати, теж на Грушевського небагато їх було, але насправді, як нам пояснили, це лише наочно так виглядає. Насправді усі активні учасники цих подій, вони є на місці, хтось просто в українському домі, хтось в наметах, хтось у жовтневому палаці, хтось у профспілках, вони напоготові, як ми знаємо, десь вже сотня зібралося навіть жінок, які також долучилися до цієї армії, також готові захищати в разі потреби свою державу, відстоювати і національні інтереси. Ну от поки що ось все виглядає таким чином. Я думаю, що завтра буде цікавіше, буде більше людей, адже о 12-й годині, нагадаю, заплановане чергове народне віче опозиції. Тетяно? Віталію, дякую тобі. Це був Віталій Маргалик. Він стежить за подіями в центрі Києва і від нього дізналась про сьогоднішній день Майдану. Державну владу в Україні ніхто не захоплював і карати за це нікого не будуть. СБУ припинила займатися відповідною справою. Офіційна причина – так званий закон про амністію. Про це заявили в управлінні СБУ. Людей, які начебто вчинили злочин, теж так і не знайшли. Заколотникам загрожувало від 5 до 10 років позбавлення волі. Саме такий строк передбачає стаття Кримінального кодексу «Захоплення державної влади чи повалення конституційного ладу». Натомість СБУшники відкрили нову справу, будуть займатися сепаратистськими заявами у Криму. Нардеп Іван Стойко поскаржився на кримських депутатів-регіоналів, котрі публічно заявили про наміри просити опіки у Росії, бо начебто бояться за свою автономію. Було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення злочину, передбаченого статтями 15 та 110 Кримінального кодексу України, готування до вчинення посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Жодної вогнепальної зброї силовики на Грушевського не використовують. В цьому переконує вітчизняний МВС. Відповідного листа надіслали на запит народного депутата Леоніда Ємця. В документі наголошують, міліціонери і військовослужбовці не озброєні табельною вогнепальною зброєю чи снайперськими гвинтівками. В їхньому розпорядженні лише засоби індивідуального захисту та активної оборони, які передбачені ще старою постановою Ради міністрів Української РСР. А це протиударні шоломи, бронежилети, щити, а також кийки, електрошокові пристрої та ручні газові гранати. Крім того, особовий склад може користуватися світлошумовими та димовими гранатами, водометами та бронемашинами. І то лише в разі масових заворушень. Громадську організацію «Центр.UA», яка є ініціатором руху «Чесно», підозрюють у відмиванні коштів, одержаних злочинним шляхом. МВС вже відкрило відповідне провадження. Повідомили співробітники організації на своєму сайті. До них вже навідались правоохоронці та запрошували на допит. Підозрювані кажуть про те, що не шахрують, можуть підтвердити. Однак закиди міліціонерів розцінюють винятково як політичну репресію. Нагадаю, члени «Центру.UA» брали
активну участь в подіях Євромайдану. Вони є організаторами опозиційних до влади громадських ініціатив, зокрема руху «Чесно», «Стоп цензурі» та скандального фільму про Межигір'я «Відкритий доступ». Кияни вимагають призначити позачергові вибори Київради та столичного мера на 13 квітня. Відповідний законопроект опозиційні народні депутати погодили із мешканцями столиці та громадськими активістами на нинішніх загальних зборах киян. В пакеті законодавчих ініціатив також документи, що дозволять напряму зарахувати до столичного бюджету 100% надходжень від податку на доходи фізосіб та п'яту частину від доходів підприємств. Ще один документ має відновити роботу 10 районних рад у столиці. Вибори до них мають бути призначені через 60 днів з дня прийняття такого рішення. Це результат номер один. Люди більше не сплять, люди більше не погоджуються так жити. Другий результат – ми звільнили свій орган місцевого самоврядування від пацюків, які за товстими шеренгами беркуту тут крали землю. Що ми не зробили? Ми не провели виборів для того, щоб обрати справжню цивілізовану, легітимну місцеву владу. Для цього треба провести вибори Київради, для цього провести вибори міського голови, причому повернути йому реальні повноваження голови, які забрати у президентського намісника. І для цього треба обрати районні ради, тому що з їхнім зникненням ми багато чого втратили у можливості громади керувати своєю територією. Нині кияни також погодили резолюцію, яка передбачає звільнення всіх політв'язнів, скасування обмежень на проведення мирних акцій. Серед інших вимог – повернення столиці її історичного вигляду та припинення незаконних забудов у Києві. На поступки нинішньої влади кияни не особливо сподіваються. Більше покладаються на самоорганізацію. Нагадаю, що у Києві вже створена та діє Народна Рада. Такі ж Народні Ради днями створили у двох районах столиці – це Деснянському та Дніпропетровському. Там, де таких рад ще немає, всі охочі об'єднуються в загони самооборони, які патрулюють і охороняють від мародерів та тітушок. Ми намагаємося скоординувати всі ці загони самооборони, щоб вони не робили одну і ту ж роботу, і щоб їхня діяльність була максимально ефективною. Тому безперечно, що вони координують свою діяльність зараз з Майдану. В перспективі для того, щоб Майдан займався революцією гідності, Майдан займався політичними вимогами до влади і добивався результатів, а не відволікався, наприклад, на самооборону міста Києва, на охорону громадського порядку, ми зможемо передати повноваження контролю і координації загонів самооборони в Народну раду міста Києва. А Народна рада буде вже координувати народні ради по районах і організацію самооборони. Від 9 гривень 40 копійок на Міжбанку до офіційних гнучких 8 гривень 50 копійок за долар у показниках НБУ. Такий шлях українська гривня пройшла за поточний тиждень. Про історичну зміну курсу нацвалюти – далі в сюжеті Олексія Савіцького. Скажіть, будь ласка, долари є? А якщо замовляти нам, наприклад, наперед, зранку? Зараз взагалі не є долари, ні. У вас долари можна купити? 5 доларів. Скільки? 5. А якщо замовляти наперед, зранку приходити? Ні, не приймаємо замовлення. Не приймаєте? Повинні, ми не приймаємо. Ажіотаж, дефіцит і, зрештою, зміна залізобетонного офіційного курсу нацвалюти. Поточний тиждень став історичним для української гривні. У середу курс нацвалюти на міжбанківському ринку сягнув 9 гривень 40 копійок за долар. В уряді тим часом запевняли, що фундаментальних економічних причин для падіння гривні немає. Мовляв, напруженість створює політична нестабільність. В обмінниках же курс наближався до 8 гривень 93 копійок. Але й за такою ціною знайти валюту було неможливо. Експерти ж пояснювали, що в валютній паніці винен не населення, а НБУ вхолосту спалює золотовалютні резерви країни. За січень місяць об'єми продажі валюти 45 мільярдів доларів. Минулому році було 20. І це не люди стоять в чергах. Це не ті люди, які хочуть купити 100 доларів, сьогодні розхитують курс. Це ті люди, які виходять на міжбанк. А в п'ятницю Національний банк повідомив історичну новину.
Вперше, переглянувши офіційний курс за останні півтора року, регулятор перейшов до гнучкого курсу утворення. Відтепер все залежатиме від результатів торгів на міжбанку. Отже, у понеділок офіційний курс становитиме 8 гривень 52 копійки, а напередодні він сягнув історичних 8 гривень 70 копійок за долар. В обмінниках же за американську валюту наразі просять до 8 гривень 80 копійок. Крім того, НБУ обмежив продаж валюти фізособам для подальшого переказу за кордон на рівні 50 тисяч гривень в місяць в одні руки. Також регулятор тимчасово заборонив продаж валюти для інвестицій за кордон та довгострокового погашення кредитів. Усі ці заходи покликані зупинити девальвацію нацвалюти, стримати інфляцію в межах 10%, переконують у НБУ. Ми впевнені, що найближчим часом короткостроковий надлишковий попит на валюту знизиться. Ринок почне працювати в більш вузькому коридорі курсових коливань. Те, як скоро це відбудеться, залежить в тому числі і від наших з вами спільних дій. Всі ми, Національний банк, банківська система, кредитори і вкладники банків знаходимося в одному човні. Другий транш російського кредиту буде лише після того, як Україна розрахується за газ, спожитий минулого року. Про це заявив глава російського Мінфіну Антон Силуанов у Сочі. Про плати у розмірі 2 мільярдів 700 мільйонів доларів росіяни чекають ще з кінця січня, тоді як за блакитне паливо, спожите минулого місяця, Україна розраховується, повідомив Силуанов. Хоча напередодні в «Газпромі» заявляли, що «Нафтогаз» заборгував їм майже 3 мільярди 300 мільйонів доларів. Нагадаємо, Україна очікує другого траншу російського кредиту в розмірі 2 мільярди доларів. Перший транш у розмірі 3 мільярдів доларів НБУ отримав наприкінці грудня минулого року. Соцмережі піднімають паніку. Начебто на ринках і у супермаркетах українці вже почали скуповуватись на чорний день. Чи справді це так, ми вирішили перевірити. З самого ранку цю тему досліджував Олексій Савіцький. Від нього і подробиці. Олексію, добрий вечір. Тож, чи побачив ти якісь черги за продуктами? Вітаю, Тетяно. Вже насправді українці в так званий чорний день не вірять, а тому закуповуватися харчами про запас не поспішають. Принаймні на столичних ринках ажіотажу не спостерігається. Як розповідають покупці, особливого сенсу запасатися продуктами в зв'язку з політичною ситуацією чи коливаннями курсу гривні вони не бачать. Мовляв, зберігати велику кількість харчів все одно немає де, та й грошей на масштабні закупівлі не вистачає. Да нет, конечно, наоборот, меньше, потому что дороже зимой и все. Вот. Ну и потом все-таки я надеюсь, что все-таки будет как-то ну, нормально все. То вы не чекаете чорного дня, сподіваєтесь, що його не буде? Я ничего хорошего не жду, но я оптимист. Пока что я беру только по килограмму. У меня нет возможности и нет необходимости, и оно все равно все пропадет, если много взять. Продавці ж взагалі жаліються на падіння попиту, особливо на дорожчий товар. За їхніми спостереженнями, відколи розпочався Євромайдан, покупців значно поменшало. А ті, які ще проходять на ринок, купляють здебільшого небагато. Як припускають продавці, в усьому винен брак коштів. А от коливання курсу гривні на ринку коментують по-різному. Якщо на продукти вітчизняного виробництва ціни не змінюються, то, наприклад, на імпортні фрукти ціни вже зросли. Взагалі нічого не покупають. Який чорний день? Вообще ничего не покупают. Торговля упала на 200%, как революция началась. Забастовки в центре Киева. Купляют, как купляли. Нема, на чорний день не закупляють. Беруть так по кілограмчику, по два, тому що грошей нема у людей. Подумайся, конечно, доллар подорожал, то все подумайся. Ну вот, например, взять Шарон. Цена стоила примерно по 30 гривень на ринку у нас. Сейчас 45-50. А люди менше купують? Не, купляють нормально. Как вам сказать, тут в Украине народ богатый, им разницы нет, почем брать. Главное, что качественный товар был. Додам також, що на ринку скуповуються здебільшого люди старшого покоління, а вони, як вважають психологи, мали б найбільше боятися так званого «чорного дня». Утім, як бачимо, здоровий глузд і віра в краще в українському суспільстві ще зберігаються. На цьому в мене все. Тетяна, тобі слово. Дякую, Олексію. Це був Олексій Савіцький. Як бачимо, українці ще немає паніки між українцями, і вони не бояться чорного дня.
Шевченко живий. У Київському національному академічному театрі оперети відгримів концерт на честь Великого Кобзаря. Захід під вивіскою «Шевченко Лив. 200 років живого спілкування» своїми зусиллями організували студенти університету банківської справи НБУ. Концерт провели в рамках вже 7-го аукціону «Надій». На вилучені кошти організатори обіцяють до ювілею Шевченка в березні відновити дубову алею на батьківщині Тараса Шевченка. А ще встановити в парку ноу-хау по кросингову шафу. На концерті «Шевченко Лив» побувала Ксенія Веркалець. Ксеню, привіт. Розкажи, як ідейні студенти планують збирати кошти? Добрий вечір, Тетяно. У рамках проєкту студенти запланували безліч неординарних заходів. Це і Міжнародна година «Шевченко єднає українців», коли у різних куточках планети українці в національному вбранні одночасно декламуватимуть заповіт. Також хочуть встановити рекорд з найтривалішого читання віршів Шевченка – це не сон у відновленому парку. Провести флешмоб у центрі Києва, а ще показ мод «Шевченко стайл». Ми своїх студентів вчимо саме на прикладі от проведення таких благодійних аукціонів, вчимо тому, що меценатство – це добре, що допомагати людям – це добре. І я думаю, що от саме оця ініціатива студентства, вона саме і виросла з цього. У театрі оперети майбутні банкіри ініціювали творчий вечір. Актори зі сцени говорили мовою Шевченка, читали вірші Кобзаря. Ідею молоді підтримав і художній керівник театру Богдан Струтинський. Ми живемо цим духом, розумієте? І молодь дуже ініціативна і дуже, ну, скажімо так, тверезо свіжа. Це дуже приємно сьогодні, незаїжджена, знаєте? У них є дуже цікаві креативні ідеї. Також на вечорі студенти університету НБУ провели аукціон. Серед лотів спокусливі набори цукеру, кави та саморобні витвори мистецтва. Гості вечора залюбки купували лотерейні білети. Це не просто розіграш, кажуть, а інвестиції у вічне. Ці лоти надавали меценати, жертводавці, доброчинці, всі ті люди, які підтримують нашу ідею, які задоволені, ну, якби, яким близький Шевченко по духу. Найбільше лот набрав голосів оцей філіжанкою кави. Він стоїть останній та набрав найбільше голосів. А от на кошти благодійників студенти відновлять дубовий парк у Моринцях. Цей зелений оазис на батьківщині Шевченка висадили 50 років тому українці з усього світу. У відновленому парку молодь хоче поставити оригінальну шафу буккросингу. Поясню, буккросинг – це кругообіг книг. Студенти хочуть обмінюватись творами української літератури. Буккросингова шафа – це така, якби такий стовп, на якому наклеєно плакат, на якому можна з допомогою кодів скачувати безкоштовно книги українських авторів. Аукціон «Надії» – це щорічний благодійний захід, який проводять студенти університету банківської справи. Зазвичай лотами на аукціоні виставляють речі відомих в Україні осіб, політиків, економістів, спортсменів, зірок культури та шоу-бізу. За 7 років існування захід реалізував 7 добрих справ та зібрав більше 1,5 мільйона гривень. Та найвища мета – привернути увагу громадськості до збереження пам'яті про славетного українця Тараса Шевченка. Тетяно, у мене все. Передаю тобі слово. Дякую тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Вона розповіла про концерт, який влаштували студенти університету банківської справи НБУ. І назва концерту була «Шевченко Лайв. 200 років живого спілкування». Сполучені Штати підозрюють Москву у прослуховуванні розмови Вікторії Нуланд з Джефрі Пайетом. Про це розповіла речниця Держдепартаменту Джен Псакі. За її словами, у телефони посла і помічниці Джона Керрі вбудоване шифрування даних. І зламати таку систему доволі складно. Псакі натякнула, далеко не всі країни мають для цього достатньо можливостей. А між тим, скандальний аудіозапис почав свій шлях мережею саме зі сторінок російських користувачів, зокрема, і помічника кремлівського віце-прем'єра Дмитра Рогозіна, Дмитра Лоскутова. Росіяни були першими, хто почав твітити про цю розмову. І лише кілька країн у світі мають достатньо можливостей, аби зламати телефонне шифрування. Тож я дозволю вам самим робити висновки. Поза тим, я більше не маю нової інформації. Зараз в центрі нашої уваги місія Сполучених Штатів, а це заохочення до діалогу між українським урядом, опозицією, громадськістю. Тут ми працюємо разом з ЄС, але ми й надалі стверджуємо, що українці самі мають обрати свій шлях. Тут же головне питання, що в цьому випадку
що хоче Росія, і що це за маневри з відвертання уваги. Знаєте, гадаю, саме на цьому ми зараз маємо зосередитися. Сам же помічник російського віце-прем'єра Дмитро Лоскутов причетність Москви до прослуховування телефонів американських дипломатів категорично заперечив. Мовляв, випадково знайшов відеоролик в інтернеті, от і вирішив поширити. Служба безпеки України не зацікавилась, хто прослуховував американських дипломатів. Розслідування вони проводити не збираються. Однак, заявляють, українські спецслужби жодного стосунку до цієї історії не мають. Нагадаю, скандал розгорівся напередодні в мережі YouTube. З'явився запис ймовірної телефонної розмови помічниці держсекретаря США Вікторії Нуланд і посла Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайета. У ній розмовники обговорюють здібності українських політичних гравців і лаються на бездіяльність Брюсселю щодо України. Запис обурив багатьох у Європі, зокрема канцлерку Німеччини Ангелу Меркель. У Вашингтоні так теж офіційно і не підтвердили справжність розмови, але й не спростували її. А сама Нуланд вибачилася за обурливий ролик перед європейцями. Сутичками з поліцією обернулися студентські протести в Косово. Молодь вимагає відставки ректора Приштинського університету. Того піймали на публікації наукових статей в неіснуючих журналах. Він робив це, аби просунутися по кар'єрній драбині. Студенти пікетували будівлю університету, яку кільцем охороняли поліцейські. Вхід проти правоохоронців пішло каміння, пляшки з фарбою і молоком. У відповідь поліція застосувала кислозогінний газ. Внаслідок сутичок поранення отримали 40 демонстрантів і ще 30 силовиків. 33 людини потрапили до буцегарні. Серед затриманих навіть політики і професори університетів. Студентські протести тривають у Приштині вже понад тиждень. Втім, раніше вони мали радше мирний характер. Студенти переконують, в університетах процвітає корупція, а сам навчальний процес надзвичайно заполітизований. Більше 200 людей постраждали під час протестів у Боснії і Герцеговині. Тільки в одній столиці Сараєва поранення отримали 150 людей. Там напередодні розлючені мітингарі підпалили президентський палац у спробах взяти його штурмом. Поліція відтіснила натовп за допомогою гумових куль, водометів, сльозогінного газу і світлошумових гранат. Нині пожежу резиденції вдалося приборкати. Втім, вогонь нещодавно пожер частину державного архіву, згоріло сховище з документами часів Австро-Угорської імперії. Наразі у Сараєво поки спокійно, втім, напруга серед людей нікуди не зникла. Ситуація зараз геть не добра. Я сподіваюся, нашим політикам вистачить порядності піти у відставку. Бо якщо вони продовжать боротися проти людей, вони усе втратять, вони програють. Усю війну я провів на перших позиціях. Я захищав місто і цю будівлю також. Намагався врятувати інші будівлі від вогню. І зараз мені з одного боку шкода через те, що я побачив учора, але з іншого боку хай палає. Під гарячу руку демонстрантів потрапили і адміністративні будівлі в інших містах. Зокрема, регіональні адміністрації в містах Мостар і Тузла. В останньому резиденція міського голови згоріла вщент. Той уже подав у відставку. Тим часом президент країни Жилько Комшич закликав громадян до спокою. Протести у Боснії і Герцеговині тривають вже четвертий день. Люди протестують проти повсюдного безробіття і неспроможності влади покращити економічну ситуацію в країні. Неспокій почався в місті Тузла, що є промисловим центром на півночі країни, після закриття тамтешнього заводу. Без роботи залишилась більшість містян. Іспанська принцеса Крістіна дає свідчення у суді за звинуваченням у корупції. Молодшій дочці короля Хуана Карлоса закидають шахрайство і відмивання грошей через її компанію Айзон. Це перший випадок судового провадження над членом іспанської монаршої родини за майже 40 років. Суд перевіряє розтрату Крістіниною держскрабниці на власні потреби, посуд, уроки танців та родинні розваги. Крім того, під пильну увагу слідчих потрапив чоловік інфанти –
Іньякі Ордан Гарин, співвласник вищезгаданої компанії «Айзон». Його звинувачують у відмиванні державних коштів сумою у понад 6 мільйонів євро. Під будівлею суду, де слухають справу монаршого подружжя, зібрався натовп протестувальників. Іспанці обурені марнотратством блакитнокровних у часи, коли уряд все тугіше затягує паски, скорочує соцвиплати і проводить політику тотальної економії. Ми чекаємо, коли ця леді покаже своє обличчя, чи є у неї хоч крихта совісті і чи пройде вона перед нами. Побачимо, що вирішить правосуддя. Якщо принцеса і Іньякі Ордан Гарин винні, то мусять сісти до в'язниці. Саме тому я прийшов сюди з цією символічною кліткою, прикрашеною короною. Ми сподіваємося, що якщо принцесу визнають винною, то вона таки піде до в'язниці. Стоїш під парасолею, рушає до буцегарні. В Москві поліція затримала кілька десятків учасників флешмобу на підтримку незалежного телеканалу «Дождь». Рівно о 5:00 за Москвою містяни вишикувались на Манежній площі в центрі російської столиці, тримаючи над головами парасолі. Втім, там на них вже чатувала поліція. Правоохоронці вмить почали затягувати акціонерів до автобусів. Мовляв, така акція незаконна. Хто ж стоїть під парасолою, коли немає дощу? В результаті кілька людей отримали поранення. Серед них і французька журналістка. Вона потрапила під тиснів у правоохоронців. Російський телеканал «Дождь» в останні тижні зіткнувся з неабиякими проблемами. Його почали вимикати з мовлення найбільші оператори зв'язку. На каналі це пов'язують із тиском із гори. «Дождь» чи не єдиний канал у Росії, який позиціонує себе незалежним. Ми хочемо охороняти свободу средств масової інформації в нашій країні. К сожалению, кілька років назад сначала НТВ закрили, в смысле не закрили, а оно перестало бути більш-менш свободним. Вот теперь на «Дождь» наезжают. Мы хотим, чтобы у нас хотя бы какие-то остатки свободы остались в нашей стране. Да, это простые люди, это зрители телеканала «Дождь». Мы не призывали никого выходить на пикеты, мы не призываем никого выходить на пикеты. Но мы благодарны за эту поддержку, потому что это уже третья акция, если я не ошибаюсь, которая проходит в разных точках Москвы. А от у Сочі стартували олімпійські змагання. Там вже розіграли перший комплект медалей зі слоупстайлу, ковзанів і скіатлону. Також вже почалися змагання з біатлону, санок і фігурного катання. Офіційне відкриття Олімпіади прогреміло напередодні. Грандіозна церемонія запам'яталася феєрверками, парадом команд, балетом і запаленням чаші з олімпійським вогнем. Ну і кількома казусами. Як же без них? Зокрема, чи не найбільше відзначилося п'яте кільце в гігантському олімпійському символі. Його просто заїло, і воно не розкрилося. До речі, самі росіяни у прямому ефірі цього не побачили. Їм показали не справжнє прямоефірне відео, а запис з репетиції церемонії відкриття. Серед інших конфузій Олімпіади – російське походження українських спортсменів. Зокрема, організатори шоу приписали місто Тернопіль до Росії. Так само російським чомусь опинився Київ, де живе одна із спортсменок Олімпіади. Накрутив педалі для Олімпіади. Французький пенсіонер подолав 2500 кілометрів на велосипеді із Альпів до Сочі. На таку подорож 67-річний Жакі де Лупо витратив місяць. Розповідає із Куршавелі, де відбулася Олімпіада 92-го року, дістався Італії, потім через Албанію і Грецію рушив до Туреччини і вже звідти доїхав до Сочі вздовж Чорноморського узбережжя. Звісно, крутити педалі доводилося не на всьому відрізку шляху, лише на двох його третинах. Решту поїздки подолав іншими видами транспорту. Зокрема, і паромом. Делуп пояснює, на Олімпіаду в Сочі влаштувався волонтером на змагання зі стрибків із трампліну і в такий незвичний спосіб вирішив поєднати два своїх захоплення – лижі і велосипед. Ну і на цю годину це вся інформація. Я прощаюсь з вами вже до завтра. Не забудьте, що завтра випуски новин будуть о 12:15 і о 18:00. Гарного вам вечора, суботи.